Пан Олівер буде буквально з секунди на секунду. А поки що я дозволю собі представити наших спікерів, наших гостей. В першу чергу дуже дякую, що знайшли час бути тут присутніми. Я хочу представити пана Сергія Власенка, голову комітету з питань державного будівництва регіональної політики, пана Павла Козирєва, голову асоціації малих міст України, пана Миколу Фурсенко, голову Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, пана Тараса Журавля, керівник проекту реформи управління на сході України. І вже от буквально хвилину доєднається до нас пан Олівер Вайгель, керівник відділу містобудівної політики Федерального міністерства Німеччини з охорони навколишнього середовища, збереження природи, будівництва та ядерної політики. Ми хотіли почати з презентації пана Олівера, щоб побудувати такий місточок між досвідом міжнародних експертів та і тим, що відбувається в Україні. Так він затримується, підемо іншим шляхом. Тобто у нас от було досить багато виступів від якраз малих міст, так, які казали, що не все їх задовільняє. Можливо, щось нам селищні ради підкажуть. Пан Микола, чи ви готові розпочати з своїми тезами? Тоді прошу, так. Доброго всім дня, шановні присутні. Дуже приємно бути нам в Асоціації сільських селищних рад України на цьому форумі. Ми тут вже втретє і бачимо, що це дуже хороша справа, коли обмінюються досвідом, приїжджають наші закордонні друзі, депутати Верховної Ради, представники міністерств, які опікуються сьогоднішніми проблемами органів місцевого самоврядування. За останній час багато що було зроблено, я маю на увазі останні півтора року. Але не все реалізовано. Тут вже був аналіз після того, як форум приймав резолюції, що було виконано, що не виконано. Що стосується розвитку місцевого самоврядування на селі, на жаль, воно стоїть на місці, і намагання прискорити реформи поки що йдуть дуже боляче ці процеси. Слід сказати, що українське село знаходиться сьогодні на розпуті, яким шляхом розвитку воно піде. Тут вже піднімалось питання, чи є концепція, чи є певна програма розвитку сільських територій. Давалося б, цим питанням повинні опікуватися Міністерство агропромислового розвитку, агрополітики, Міністерство регіонального розвитку. Ну, тут в даному випадку ми працюємо більш-менш нормально, а там поки що не видно. Адже не можна уявити розвиток села без розвитку АПК на селі і навпаки. Та сало за останні роки, що домінував агропромисловий комплекс, який великий товарно-сільськогосподарське виробництво, ним опікувалась держава, а село занепадало. Майже 20 років ніхто не цікавився станом розвитку села. Сьогодні поступово вектор повертається до органів місцевого самоврядування сільських громад, але багато що втрачено, тому що робочих місць менше і менше, особистих господарств населення теж зменшується, та кількість населення, це третина населення України, теж не покращується. Рівень села став дуже непривабливим, тому багато питань, багато проблем. Тут було сказано про реформи. Да, немає альтернативи сьогодні реформам і децентралізації влади, і бюджетній децентралізації. Але що для цього треба зробити? Ми переконалися, що наш досвід наших сусідів показує цей шлях перспективним, ним треба йти. Але саме яким шляхом буде розвиватися сільське господарство? Якщо в основі буде лежати знову великий агробізнес, то толку для сільського населення не буде. Якщо буде зростати мале і середнє підприємництво, це кооперативи, фермерські господарства, то безумовно, що успіх буде. Тут виступав представник Львова від бухгалтерії, дійсно сказав чудову річ, що на заході 60% це є основою розвитку всіх територій. Плюс Рада Європи дотатує ці всі питання, і таким чином села не вмирають, а в усякому випадку малий і середній бізнес там прогресує. У нас у цей складний для держави період, саме здавалося б, те було б і подумати, коли ми їхали вчора сюди в Львів, то бачили, що тракторів на полях все менше, вже конячки з'явилися, і вічну люди копають. Люди знають, що важкий час треба виживати, тому взялися до землі. Але такою технікою, таким оснащенням теж далеко не поїдеш. Були різні думки по відношенню того, чи спроможні сьогодні громади до об'єднання. Кажу відверто, чесно, що позиції різні в громадах. Є цілі райони, які поки що блокують і не погоджуються йти на об'єднання. Але там, де є об'єктивний підхід і роз'яснення тих
як кажуть, позитивів, які мають місце сьогодні в наших сусідів, то поступово йде діло на краще. Випадає, на жаль, всі ці роботи районна ланка. Як би не біжали з керівники районів, особливо адміністрації і рад районних, вони прийшли більшості на політичні, так сказати, хвилі до влади, але дуже низький рівень фаховий, тому виникають маса несенітниці. Там, де є контакт з органами місцевого самоврядування районного рівня у сільських голів і у наших регіональних відділень, там вже є певний прогрес, є напрацювання реформ, їх схем реформи і як їхнє бачення, ми враховуємо, як іти далі в цьому плані, які закони приймати, кого підтримувати, кого не підтримувати. Законів, проєктів теж вроді вистачає, але якщо глибоко вникати в суть справи, то ситуація не приваблива, тому що навіть той закон 1159, який був поданий і повинен бути розглянутий, хоча він теж, на нашу думку, недосконалий, підтриманий не був. На сьогоднішній день, щоб не бути голословним, це остання доповідна Держземагентства України, де вони чітко доповідали голові Верховної Ради, яка ситуація і нас з землею. 50% землі – це вже приватна власність, назад не повернеш. На сьогоднішній день 44% земельних ресурсів ними розпоряджається виконавча влада, ну і Держагенція мається на увазі. І лише 4% знаходяться під патронатом сільських селищних рад. І 2% – це землі колективної власності та інші землі з невизначеним статусом. У цих 2% криються якраз бувші колгоспні двори, які можуть стати базою для розвитку малого та середнього бізнесу на селі, які сьогодні не інвентаризовані, вони запущені і толком там невідомо, хто керує, вони, як правило, всі за межами населених пунктів і на неналежному стані. Перспектива, безумовно, є. Буде законодавство, буде порозуміння, ми розуміємо, що іншого шляху нема. Але що асоціація просить сьогодні перед науковцями, перед депутатами Верховної Ради і перед керівниками, особливо районних гілок влади? Треба зробити детальний аналіз стану сільських громад на селі, подивитися їх економічну складову, тому що розвиватися, якщо ми йдемо в Європу, там три напрямки. Економічний стоїть, соціальний і екологічний. Всі ці питання в нас сьогодні запущені. Якщо проаналізувати, подивитися, наскільки громад спроможних можна вийти у тому чи іншому районі. Тут вже йшла мова, що деякі райони виступають ініціаторами, щоб на їх базі створити єдину районну громаду. Можливо, і таке буде, тому що дійсно є райони, де всього 5, 7, 9 тисяч, 10 тисяч, а сільських громад там 15, 14 або навіть більше, то більше двох громад вони не зроблять. Але чи виконаємо тоді ми ті нормативи, вкладемося в них, щоб забезпечити надання належних послуг, які будуть делеговані нам на базовий рівень? Теж виникають питання. Тому краще було б зібрати ці дані, не так уже багато, 490 сільських районів на Україну, і зробити детальний аналіз, і потім уже моделювати і йти якимсь шляхом об'єднання. Я в складі делегації від України і з органами місцевого самоврядування від областей, районів і міст побували і в Польщі, і в Словенії, і в Швеції, і в Словакії, був Анатолій Федорович, і Юрій Іванович їздили, бачили. Нам, по суті, всі потрошку підходять, хто більше, хто менше. Але ми, на наш погляд, повинні мати свій шлях реформування, тому що Україна в нас різна, і південь з півночі не підходить, там Полісся, там південні степи, і захід сходом, там Карпати, там теж Слобожанщина, це не Карпатський регіон, там багато землі, а там багато лісистої місцевості. Тобто кожного буде свій підхід. Ті ближче до румунського досвіду, можливо, Молдава, молдавського досвіду, то теж сьогодні звучало. Полісся ближче до латишів, вони дійсно показали нам, як вони далеко пішли в цьому плані. От Арніс називав тут цифру, що до об'єднання громад було 500-600 тисяч євро на громаду, а громади в них теж такі, від 1,5-2-5 тисяч населення, і менші бувають, більші. От. І в нас на сьогоднішній день бюджет села 1,5-2 тисячі, в середньому 600 тисяч гривень. Ситуація, по-моєму, зрозуміла. Тобто проблем дуже багато, невизначених проблем. Нас лякає і той закон, що була мова, що можуть затягнутися і вибори, що пенсійний закон, який був прийнятий, це третина сільських голів вже сьогодні готова скласти повноваження. Тому ми дуже раді, що ми тут з вами і спільними зусиллями будемо спільно виходити з цього кутного становища українського села. Дякую, пане Микола. Дійсно, ситуація на селі не є задовільна, так? Навіть не є так
задовільна навіть не є. Там ми вже не говоримо про хорошу. Особливо ці небезпечні речі, що ви говорите, що вже замість тракторів на конях почало пахати. До речі, взагалі, це питання ефективності праці на селі. Ну, як воно в'яжеться з моїм середнім бізнесом? Бо якраз ми, можливо, очікуємо, що прихід великих компаній дозволить зробити роботу на селі більш ефективною. Бо на Заході я знаю, що в сільській, ну, в агропромисловому комплексі задіяно набагато менше відсоток населення, ніж в Україні. Ну, ми бачимо шлях один – залучення малого середнього бізнесу. Безумовно, це фермерський рух і розвиток кооперативного руху на селі. Я був учасником в цьому році обох з'їздів і всеукраїнського фермерів, кооператорів, і регіональних з'їздів, які відбувалися на базі Київської області, Черкаської області. І переконався, що там, де є порозуміння, люди шукають. Є закон про співробітництво територіальних громад. Чудовий закон, але вибачте, що бідність бідних буде об'єднуватися від цього, чи шукати шляхи не буде. Повинна бути якась державна фінансова підтримка цьому руху. Якщо він піде, то в нас дуже велика перспектива. Ви ж бачите сьогодні, на 50-60% внутрішнього ринку сільської продукції це дають особисті господарства населення. Підтримайте їх чуть-чуть, і ми вистоїмо цей тяжкий період. Не підтримуємо, будемо далі падати вниз. У нас є статистика по мінагрополітиці і агроінвесту. У нас за рік поголів'я великої рогатої худоби, до речі, дійного стада зменшилося на 7-8%. От тоді Анатолій Федорович, це його колись була така фраза, я запам'ятав, що до військової, до воєнної України в 28-му році на Україні було 26 мільйонів жителів. І було десь 22 мільйона великорогатих худоби. З них 12 – це було дійне стадо. Сьогодні з таким населенням України 2 мільйони і 200 тисяч – це дуже мало. Очевидно, тут мало. Добре, дуже дякую за ваш виступ. Та, а от ми все-таки повернемось до нашого першочергового задуму. І ми планували почати з презентації пана Олівера, який би, власне, і розказав, для чого робити оцю реформу децентралізації, для чого робити об'єднання громад, які досягаються цілі. Yes, hello. First of all, I'd like to thank you for the possibility to present here. To be quite frank, talking on local reform, municipal reform, for me is something like a travel into my personal history because I started to work on that. And as I'm working for 25 years now, so it may be a proof for the fact that Germany is quite constantly working on this issue. Okay, first of all, I try not to be boring by just confronting you with the way Germany is organized, but it's quite important to understand the way we did our local reforms, that we have a look at the way our country is organized. Some of you might know that Germany is a federal state. That means me working for federal government, or we working for federal government, have very limited influence on working on the local level. State governments, and you can see here in the right lower corner how state governments are organized, are exclusively in charge for every kind of administration, for any contact with local governments. We as the federal government are not even allowed to have direct financial links with our municipalities. So that may be one first word on the way we do local administration and how we re-administer our local bodies in Germany. Municipalities are not shown on this chart, so this is the federal view. They are so strong that basically for us they don't exist. I will go into more detail on that. First of all, we have a long history of reshaping our local boundaries. Basically, we started in the 1920s, for example, Berlin was not a major town before the 1920s. It was shaped with the Great Berlin Law in 1922. Before it, it only had 800,000 inhabitants. Afterwards, it was more than 3 million. But one should always think about why. I think it does not make sense to think about local restructuring as such. It doesn't make sense to change the borders. What normally most state governments in Germany do, or did, or are still doing, is thinking of functional reform and a local reform together. That means if you entrust more tasks to municipalities,
you must give them the opportunity to handle these tasks. And in a changing world, I don't want to mention globalization, of course, this is something that is an issue. So these are all the counties. You can't see very much on that, but these are all the counties in Germany. I have to see that, yeah. And this is East Germany, where the local reform, my former Prime Minister, Mr. Milbrad, from my home state, explained how it was done, how sometimes mild, sometimes a bit more pressure was used in order to fulfill the objectives one had. But in these are the county boundaries. You can't see much, but on average, every second county in East Germany was eliminated since the 1990s. The more impressive thing is looking at the figures. We had a discussion in which was said, also the last speaker mentioned, that you always have to think about why you do it and where you are. And you can see the East German states, those who did the local reform most recently. Most East German states had two phases of local reforms, one in the 90s. Most of them had in the late 2000s, early 2010s, a second wave of reforms. But what you can see is that the state governments decided on very different ways when it comes to size. For example, the state of Saxony-Anhalt, neighboring the state of Saxony, made a decision on reducing the number of municipalities by 83% compared to 1990. That means that is something you can see on the lower chart, that the average size of a municipality in that state was increased by 380%. That is enormous. But for example, the state of Thuringia, which is a more rural, a more mountainous state with different political priorities, they reduced the number of municipalities only by 50%. That doesn't mean that they are not effective. They have just simply different local situation and also national geographical diverse situation. And I hope that it works a bit quicker now. Yeah, now it works. Of course, it's not enough to think about municipalities only. If you think about reorganizing local boundaries, then you have to think about something that is in the framework of a functional reform. That means larger municipalities are also meaning larger counties or larger what we call districts. Some German states have government districts, and so also these have to be rethought, because the idea is to always shift responsibilities to the lowest possible level. And I will give you one, I don't want to be too detailed, but I will give you one example. Mr. Milbrad mentioned the importance of a decent and adequate funding, revenue for municipalities. This is first. You have to have decent revenues for municipalities, because otherwise they can't fulfill their tasks. It's best to give it as a block grant, our own tax income, because this is supporting and fostering political responsibility on the local level. But if we come to something that is maybe a bit closer to many of you, I hope at least that it's closer, that is the planning system. We have a very detailed planning system in Germany. We have, I won't go describe too much about that, we have what we call the federal spatial planning, which is very general. Our task on the federal level is to maintain a certain level of development in all parts of the federation, to minimize as much as we can local disparities. We have very general spatial planning rules, for example, for renewable energies. That is something. We have a second level that is a bit more concrete and a bit more important, which is the state planning level that is reflecting our political system. Also, not too much detail about that. The third level is... the third level is the regional level. That is getting more concrete in the planning size. But all three levels are not so close to the citizen. The level that is most important and that is closest to the citizen is, of course, the municipality. The municipality is doing the zoning plans. It is doing the concrete land use plans. It is granting the permissions to build. And if you think about permissions to build, for example, you have to see that
the way things are built became so much more complicated in the last 30, 40 years because regulations became more complicated. So if a municipality has to apply regulations from the federal building code, from our legislation, from the state building code and building ordinances, and it has to apply technical rules on buildings, for example, preventing fires and things like these, then you know that you have to have a lot of expertise in order to be able to handle that. And our principle in Germany for planning is, not only for planning, our constitutional principle is subsidiarity. Everything should be done at the lowest possible level, and everything should be done with the highest degree of integration from civic sector incentives, or mean civic sector initiatives, and you can do that, can do best if you do that on the lowest level, because the city council is always closer to the needs and the knowledge of the individual citizen than, for example, state parliament or especially federal parliament. So basically, these are the reasons why. As I already mentioned, since the 1920s, we had at least four major waves of urban and municipal reforms. And there are many arguments saying that by doing so, you are weakening local democracy because, for example, in the case of Saxony-Anhalt, if you increase the number of inhabitants by 380%, of course, the representation is a bit more general, but in a municipality with 10,000 inhabitants on average, which is the case in Saxony-Anhalt, you have the power to administer. That means those who are in charge for political offices, they can decide something. If you have very small local entities, normally they don't have the power to administer. They may represent you, but they can't decide because they don't have the expertise and they don't have the staff. So this is from the federal level, or from the general administration level, what I see as a contribution for a functional reform. Maybe if we continue in the discussion, I could give an example from the local, from my local time. I've been working in the strategic planning unit in Leipzig, in the city of Leipzig. And when we were competing for a new BMW plant, we were only able to succeed because we had a local reform 2 years before. We could not have done that without it, and we have some slides on that. Maybe we come to that later, but I don't want to bore you now. Thank you. Yeah. Thank you very much, Mr. Oliver. І, ну, продовжуючи, я знаю, що якраз пан Тарас побудував свою доповідь якраз на продовженні німецького досвіду. Пан Тарас, що б ви хотіли додати? Дякую. Так, я насправді хотів би продовжити дещо свою презентацію в ключі пана Олівера і додати буквально декілька практичних прикладів з німецького досвіду, те, що стосується муніципальної консолідації, тому що, як Олівер зазначив, рішення про різні моделі муніципальної консолідації в Німеччині приймаються на рівні земель. А це означає, що в одній країні можна вивчити 16 різних моделей або підходів до таких реформ. І з позитивними, з негативними, з добрим досвідом чи з поганим досвідом. Але разом з тим це показує певну кількість різних підходів, які використовуються. І скільки б не було самих підходів, але основне завдання завжди одне й те саме. Завдання полягає в тому, щоб посилити спроможність самих органів місцевого самоврядування. І коли ми говоримо про спроможність органів місцевого самоврядування, ми говоримо про економічну спроможність, ми говоримо про фінансову спроможність, а також про кадрову спроможність. Тобто всі ці три компоненти, вони працюють заради того, щоб діяльність органів місцевого самоврядування була максимально ефективною. І очевидно, що важливим аспектом такого співробітництва є саме ресурсне забезпечення органів місцевого самоврядування. Насамперед, фінансове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, але разом з тим в Німеччині є дуже чіткі критерії, за якими ті чи інші громади можуть отримати фінансування з, скажімо, з земельного рівня, з земельного бюджету. І якщо ми, от ми якось сьогодні більше все говоримо про консолідацію, про співробітництво в
про об'єднання громад, але трошки забули вже про те, що з червня минулого року чинний закон про співробітництво територіальних громад. І насправді це рамковий закон, який дозволяє громадам працювати вже протягом майже цілого року. Якщо звернутися до німецького досвіду, то в землі Гессен в Німеччині є дуже чіткі критерії, яким чином ті чи інші громади можуть отримати фінансування з земельного бюджету. Їх насправді є 5, вони дуже чіткі і дуже прозорі, так би мовити. Тобто перший критерій. Для того, щоб отримати співфінансування з земельного бюджету на впровадження міжмуніципальних проєктів, повинно бути як мінімум 3 громади. Чим більше громад, тим краще. Чітко, зрозуміло. Другий критерій. Те, що така співпраця повинна бути тривалою. І в Німеччині, в федеральній землі Гесен, кажуть про 5 років, не менше 5 років. Тобто 5 років цей проект повинен впроваджуватися як мінімум. Це другий критерій. Третій критерій, також досить чіткий і зрозумілий, що заощадження кадрових або матеріальних ресурсів повинно складати як мінімум 15% на рік. Також досить зрозуміло і чітко сформований критерій. Четвертий критерій – це, що галузі співробітництва повинні бути суттєвими і важливими для цих громад. І п'яте – це ще повинно бути адекватне співвідношення між тими фінансами, які надаються з земельного бюджету, і самих, сумою зекономлених, так би мовити, коштів. Тому я думаю, що і для українського досвіду такі чіткі зрозумілі критерії могли б бути цікавими для того, щоб працювати дійсно над побудовою фінансових інструментів для і впровадження фінансових інструментів для сприяння міжмуніципальному співробітництву в Україні. Ще один важливий компонент, звичайно, це кадрове забезпечення. Сьогодні вже багато про нього говорили, що нам потрібно не лише на національному рівні, але дійсно і на регіональному, обласному рівні підтримати цей компонент. І є різні ідеї, різні аспекти зараз розглядаються. Це можуть бути або офіси, скажімо, впровадження реформ, це можуть бути інститути вповноваженого, це може бути концепція, можливо, призабута концепція ресурсних центрів, коли на обласному рівні працюють справді офіси, які допомагають громадам своїми консультаціями, своїми рекомендаціями щодо того, яким чином впроваджувати ті чи інші міжмуніципальні ініціативи, яким чином об'єднуватися, які документи повинні бути підготовлені для цього, нормативні акти, і яким чином моніторити сам цей процес. І тут ми також говоримо саме про ці інституційне забезпечення, реформи. Я думаю, що це також важливий компонент, який повинен бути відображений і відрефлексований наразі. Насамкінець про реформу загалом. Будь-яка реформа має певну етапність. І ми говоримо спочатку про організацію дій, так би мовити. Це як перший етап. Другий етап важливий – це саме дії, тобто впровадження, імплементація реформ. І третій, надзвичайно важливий етап – це рефлексія. Причому цю рефлексію не можна робити, коли ми біжимо і ми робимо щось безпосередньо, впроваджуємо реформи. Тому от саме такі форуми, я думаю, є надзвичайно гарною можливістю для нас провести певний такий зріз, зупинитися на один-два дні, принаймні, порефлексувати, що в нас було заплановано рік тому, що ми зробили, що ми не зробили, де є ота дельта, яку потрібно далі вирішувати вже в наступному році. Дякую. Дякую, пане Тарасе. Я хочу передати слово Павлу Козирю, який так активно є критиком не самої реформи, він завжди наголошує, що вона потрібна, а способу, в який реформа впроваджується. Ну, придеться підтвердити реноме. Я послушал выступления наших партнеров и друзей, и мне пришла в голову фраза: у нас нет отдельных недостатков, у нас все делается неправильно. Также это уже в отношении форума больше. Знаете, говорят, не стоит проповедовать обращенным. Я дуже багато був на форумах таких. І ми постійно кажемо, що як чудово, яка чудова реформа, як чудово, що ми її робимо. І тут, враховуючи, що в нас зараз європейський досвід, я думаю, що ми повинні і тут взяти європейський досвід, дистанція реформи. Це ніби як от підприємство, яке в кризі, загроза банкрутства,
рада директорів чи якась адміністрація збирається і постійно один одному каже, як чудово, що ми робимо цю реформу. Там же цех зупинився один, ще щось. Як це чудово? Тому мені здається, що я по-іншому, по інших питаннях збирався казати. Але те, що я особисто почув, тут мене бентежить. Я скажу відверто. І тому я вирішив все відкласти в сторону і зосередитись за досвідом різних виступів тільки на одному питанні. Так дійсно реформа пішла. Вона має якісь позитивні речі, вона має якісь негативні речі. І особлива напруга з точки зору негативних речей виникла зараз, я думаю, всі це підтримують на рівні міст районного значення, сіл і селищ. Так, друзі? Далі, це зараз. Але є ще проблеми, які можуть виникнути надалі, якщо все піде так, як іде зараз. І вони будуть більш гостріші, частину цих проблем ми сьогодні обговорили. Але я зараз буду казати виключно про малі міста. Вони не мають майданчику обговорювати і доносити ці проблеми до тих, хто приймає рішення. І це серйозна проблема насправді. Тому що вони змушені бути сам на сам з цими проблемами. Асоціація міст України, на жаль, по різних причинах, це зараз не предмет нашої розмови, вона не виконує функцію інструменту представлення інтересів міст районного значення, членів асоціації при прийнятті рішень. На повагу до центральних установ вони насправді консультуються. Це так і є. Але от той рівень через свій інструмент не може передати проблематику і позицію. Асоціація малих міст України, яка насправді, скажімо, є справжнім майданчиком, де міські голови тим можуть обговорити ці питання, вона не сприймається керівництвом як легітимний представник таких міст. І тому у нас можна подумати і запропонувати майданчик для обговорення таку групу, яка би збирала от ту громадську активність, яка там по виборах каже, така чи така система повинна бути, по інших змінах. На цьому майданчику можливо було би детально, не в режимі 3 хвилини на якомусь багатолюдному форумі, а детально з практиками, яких не дуже багато буде, обговорювати ті рішення, які тільки формуються. Щоб потім не, як кажуть, судорожно виправляти результати прийнятих, можливо, неправильних рішень. Це дуже важливо було. Чи це буде майданчик Міністерства регіонального розвитку, чи це, що теж було б логічно, можливо, комітету з питань місцевого самоврядування, але насправді це, мені здається, найбільш важливе питання сьогоднішньої дистанції реформи. І я про це якраз хотів сказати. Більше того, я би хотів сказати, що ну це, як знаєте, практичне крило реформи. У нас є експертне крило. Воно модерує якісь рішення, ці рішення потім затверджує Рада Верховна чи уряд, але бажано, щоб ці рішення ще мали інше крило, ця реформа практична, де ну, грають, да, моделюють, як це може відбутися, якщо такі рішення прийняти. І друга частина – це теж нормальний, не просто європейський, це управлінський досвід. Ми знаємо, звідки ми почали. І ми чітко уявляємо те майбутнє, в яке ми хочемо потрапити в результаті цієї реформи. Я думаю, що всі приблизно однаково. Але ще є дистанція. І ми повинні, і це нормальний управлінський досвід і технологія, на дистанції робити моніторинг. Що відбувається сьогодні? Який результат принесла така дія з точки зору статистики, фінансової, бюджетної, там іншої статистики. І весь державний апарат, а можливо і громадськість там разом, повинна бути партнерами в цьому процесі. І інформація оця проміжна повинна бути доступна для аналізу,
і напрацювання управлінських рішень і коригування, можливо, того путі, по якому йде реформа. Насправді вона напрямок правильна, але можуть бути моменти і нюанси. І тому я просто хотів на завершення сказати, що безумовно, якщо ми ту чи іншу систему виборів там приймемо, світ же не перекинеться. Але нам простір дає сигнали, от щось іде не так. Ви пам'ятаєте, ми казали дуже багато про ці делеговані повноваження, садочки там, прийняли рішення. В ітогі прийшлось на початку року навмисно збирати депутатів, тому що на дибки встало пів країни, деякі садочки місяць не працювали. І це просто результат прийнятого рішення, яке до того не обговорили нормально з практиками. Сьогодні лунало про вибори. Це теж сигнал, що щось іде не так, розумієте? Якщо ми змушені зараз вже обговорювати, що якісь вибори на 2 роки будуть там, це сигнал досить серйозний, і ці сигнали будуть посилюватись. І згадували сьогодні, я закінчу анекдотом, щоб трохи, але він досить в тему, мені здається. Нас вручали номінацію «Мер року», і в мене була величезна для мене честь вручати цю номінацію, і я її використав, щоб розповісти анекдот з сцени Палацу культури «Україна» про наше таке життя. Тим більше там мер Одеси був один з лауреатів. Моня, ну що, як жизнь? Що тебе сказати, Жора? Як на кораблі? Тошніт? А плить таки надо. Так от, питання оцих сигналів, безумовно, ми будемо плити. Але наскільки нас буде тошніть по дорозі, залежить від того, наскільки щільно ми будемо обговорювати на цьому, сподіваюся, він виникне майданчику, питання з практиками, над якими той експеримент будуть ставити. Дякую. Дякую, Павло. Ну, насправді, плити все-таки треба, як не крутись. Та? І для того і створюються такі майданчики, тут є міністерство, є депутати, є асоціація міст, експерти. Тобто, якраз для того ми збираємося це вирішити. Я хочу передати слово пану Сергію Власенку, як голові комітету відповідного Верховної Ради. Поділіться з нами вашим баченням того, що ви з ним чули. Дякую. Незважаючи на те, що пан Павло Козирєв сказав, що не можна рефлексувати на марші, але я відрефлексую. Комітет Верховної Ради з питань державного будівництва та регіональної політики місцевого самоврядування готовий стати майданчиком, про який ви говорите. Я думаю, що найближчими буквально тижнями ми зустрінемось з переговорами, в якій формі цю співпрацю започаткувати, і ми її започаткуємо. Я не бачу тут жодних проблем. Абсолютно ніяких. В принципі, у Верховній Раді є такий майданчик, який називається експертна група при голові Верховної Ради України з питань децентралізації, але я переконаний, що чим більше майданчиків, де обговорюються ці питання, в зв'язку з тим, що немає єдиного погляду, тим легше буде виробляти якісь спільні групові рішення і потім їх консолідувати в той чи інший спосіб. Ще раз підкреслю, комітет Верховної Ради готовий стати таким іще одним майданчиком, нема жодних проблем. Я хочу просто нагадати, що наша панельна дискусія йде по темі місцевий розвиток та муніципальна консолідація, іноземний досвід та рекомендації для України. Що можу сказати з цього приводу? Ну, по-перше, іноземний досвід або європейський досвід є різний. І тому неможливо прикриватися таким поняттям, як європейський досвід, і говорити, що от він лише отакий. Він абсолютно різний, і навіть на прикладі Німеччини нам показали, що в одній країні може бути 16 різних видів і порядків муніципальної консолідації. Це перше. Тому ми повинні проаналізувати все, що ми зможемо проаналізувати, і обрати для України найкращий спосіб. Другий, я погоджуюсь з тим, що було сказано про період або час проведення реформ. Ми повинні бути свідомі, що це не відбудеться за один день, не відбудеться за один місяць, не відбудеться до виборів в жовтні 2015 року. Якщо ми говоримо про час, який ми повинні відвести для об'єднання територіальних громад, ми повинні розуміти, що цей період буде вимірюватись роками.
Там буде це 2 роки, чи 3 роки, чи 5 років, це інше питання. Але цей період буде вимірюватись роками. І це теж висновок із іноземного досвіду. Якщо ми говоримо, що Албанія – це 2 роки, якщо ми говоримо, що скандинавські країни – це там до 15 років, а відтак десь серединка виходить 7 років. Третє. Що стосується принципів проведення муніципальної консолідації. Вони теж, як іноземний досвід, вони теж різні. Є застосування принципів добровільності об'єднання територіальних громад, є застосування інших принципів недобровільності або часткової добровільності. І ми тут теж повинні були б обрати найбільш оптимальну модель. Таку, яка б дозволила в Україні прийти до тих наслідків, які нам необхідно отримати. І я тут теж з колегами погоджую, що єдиним наслідком цієї реформи повинно бути створення спроможних громад. По тих критеріях, про які говорив пан Тарас, можливо, по якійсь більшій кількості критерій, але це основна мета децентралізації, це основна мета муніципальних об'єднань і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми повинні створити спроможні громади, об'єднавши ті громади, які сьогодні, можливо, частково не є спроможними і не можуть виконувати ті повноваження, які б вони повинні були виконувати, з тими, хто їх виконує добре і повинні створювати яскраві приклади. Знову, що нам ще говорить іноземний досвід, як, умовно кажучи, концептуально? Іноземний досвід говорить про те, що без просвітницької роботи, без роз'яснення того, куди ми йдемо, без пояснень, без позитивних прикладів, без історії успіху, на жаль, нічого не відбудеться. Як би нам не хотілося проводити об'єднання територіальних громад. Тільки роз'яснюючи, що отримає громада в результаті об'єднання, що отримують громадяни в результаті об'єднання, що отримують керівники цих громад, умовно кажучи, або представники цих громад. Тільки це може привести до результату. І я абсолютно погоджуюсь з колегами, що ще один висновок, який є, що без моніторингу результатів і без корекції по ходу теж нічого не буде. Тому концептуально от такі речі, і виходячи із цих висновків, із такого узагальненого поняття, як світовий, європейський або іноземний досвід, ми повинні будувати позитивну для України процедуру або реформу децентралізації і муніципальної консолідації. Я би на цьому закінчив. Дякую, Сергію. Ви згадали про історію успіху. От, власне, я дуже хотів, щоб пан Олівер розказав одну таку історію, та? Бо ми дуже багато говоримо, як було, як скільки ресурсів затратили на реформу. Що, власне, відбувається після реформи? Тобто, які переваги дає власне ця реформа, пане Олівере? Could I have the presentation once again? So don't be afraid. I'm not starting all over. The most successful thing that happened after the reshaping of the urban boundaries I'm returning to Leipzig. Is something I can't describe as easily, because the most successful thing was that the city was capable of reorganizing the housing market in the region. That means that we were able to significantly reduce urban sprawl, because we got hold of the whole region instead of only the very core of the city. So, but I will go to another thing that was more obvious, and that was basically something that led to very positive cooperation with the state government, which is not always normal. But Leipzig, after German unification, suffered extremely from a loss of inhabitants. The reason was that we lost 80% of our workforce in only 3 years. 80%. So that is something, the industrial breakdown. It was mentioned today that in East Germany, building up new structures and bringing economic relief was easier, but also the direct shock with the invention of the West German Mark into East Germany, and therewith opening East German economy to world market standards, that was a real shock. And Leipzig was
the economic powerhouse of the old GDR, but it was underinvested. That meant that most of the Leipzig industry meet world market challenges. So, okay, this is 80% unemployment. And as you can imagine, this has had results on the places where the industrial estates have been. That means all the old industrial estates in the inner city area, more or less all of them, became urban brownfields. So the city, before local reform was done, was focusing on rehabilitating these brownfields, reusing them. But the problem for the city was that by rehabilitating industrial estates that are closely linked to residential areas means that you will never be able to get hold of large industrial investment, because the way industry is done today doesn't allow you, even if you are politically and strategically focusing on not using greenfield sites, it doesn't allow you to bring in new jobs. So what the city of Leipzig tried to do was some kind of balanced development, bringing secondary investment into old industrial estates. Secondary investment means investment that is serving industrial development, real production in development in other parts of the city. As the city did not have this kind of potential for attracting investment, and the municipalities in the neighboring area of the city preferred, for example, to take retail, because retail was easier to get hold of and it brought faster revenue, because the tax base of German municipalities is largely on a tax that is to be paid also by retail but also by industry. So they focused on easy developments. And when Leipzig became, when the urban restructuring was done in 1998, what you can see there, the brown spot, the green spots, these were the major sites where the city had the possibility of attracting investment besides the brownfield sites it wants to rehabilitate. And the city of Leipzig had the potential to prepare this kind of investment. What the city did, Leipzig is an example for strategic planning in Germany. Oh, that is too quick now? Oops, sir. What the city did is prepared. It was thinking which kind of investment would need which kind of estate. So they tried to combine, that's what the chart is about. It tried to think about abilities of land spots and about what companies need. So this is very abstract, and it was very difficult to explain to the city council. But what we did is we said, okay, if there is an investment to come, if a company like, say, for example, BMW would come, which was not foreseeable in the 1990s, then some estates would be in would be capable of taking them. And in order to be ready, what we did was we were thinking about how much money would it cost. Should we try to get hold of the land in order to be prepared? And that's what we did. We had the strategic plan. We were doing the land banking. We had all the information on these greenfield sites that we just got with the local reform. And we were waiting for a company to come. And in December 2000, BMW announced that it wanted to build a new plant, which was the first plant they built in 15 years. And they had a very, very challenging time schedule. The plan was, they sent the questionnaire on the 17th of December, and there was 220 questions, and this had to be answered by the 15th of January. And one of the questions, we want to purchase the land from one owner, but the size of the plant was 600 hectares, so that is enormous. So we were only able to fulfill that because we started to do the land banking on the base of the strategic plan in the part that became part of the city of Leipzig 2 years before BMW started to was thinking about the investment. And when BMW came, the green land plots you see there were already in possession, or we had contracts for options on the green parts of this area. So we had 50% more or less. And we had options for another 20%. So we were not able to do land purchase from one hand, but we were able to say we started to do that. We had the right location. And we were also able to say that
the cost for developing this industrial site would be that and that price because we prepared. We did the analysis before BMW applied. The municipality that once was independent would never have the capacity to do that. They did not have the skilled workforce. And we had the skilled workforce, we had the land, and we had the resources because, of course, we were able to divert people that were formerly working in the administrations of these municipalities in the bigger body of the city of Leipzig. We were able to specialize people more. We were able to redirect the funds. And so basically, without this process, and this is a very detailed slide BMW wanted to have, without this process, we would never... there were 250 cities competing for BMW, Europe-wide. And without this process and without the initiative from state government beforehand on strengthening the urban centers, we would not have been able to do that. And all the other things. Today, Leipzig is the fastest growing city in the Federation again. And that was only possible because the city was able to reorganize the strategies, not only in the core city, but also in part of the region, according to political priorities and also market necessities. If you are building apartments in a city and in the neighboring municipalities because you are just fighting for the inhabitants, this is not a sustainable strategy. It's not sustainable ecologically, and even more important, at least for me, it's not sustainable financially. And if you are thinking into the future, you really must think where you can use your money wisest, and you can only use it once. And Mr. Milbrandt used to be prime minister, but he was the minister of finance at that time. And I think Saxony is a very good example, because I think Saxony has a balanced budget as a state for, is it 10 years, something? I think it's already 10 years, where other state governments want to come to today. So reorganize not only local boundaries, reorganize the functions, try to think about effectiveness. That is the way we did. And one last word to the European experience, because that was mentioned quite sometimes. There is no European experience on urban reform or municipal reform. France still has 50,000 municipalities. Germany has 12,000. You saw the differences in inside Germany state-wise. And I saw a slide from Ireland, which made me shiver, because the average size in Ireland is 160,000. I was just looking how many inhabitants there are in Ireland. It's 4.5 million. They have 30 municipalities left in the whole country. So this is enormous, this is out of scale maybe, but you have to think about what the right size is. And success stories like this, and like the housing and revitalizing Leipzig as such, would not have been possible without the local reform and without the engagement of the state government. Дякую, дуже дякую за такий позитивний приклад. Ми бачимо, що коли ми мислимо за межами трошки там певного населеного пункту, це розширює наші можливості. У нас залишилось часу. О, ні, у нас вже не залишилось часу, але я все-таки мушу спитати, чи може є якісь питання до наших експертів? Будь ласка, потрібен мікрофон. У нас два питання, одне питання, там ще одне питання, і ми йдемо на кавабрейк. У мене питання до пані Оль. Чути звук чи ні? Ви говорили про економічне зростання, залучення інвесторів, але не говорили про розпорядження місцевим самоврядуванням землею. Тобто розподіл комунальних земель, продажу комунальних земель. Скажіть, будь ласка, яка роль місцевого самоврядування в обігу земель і скільки таких комунальних земель є у Лейпцигу, із чиєї території виходять? Sorry, that's very different. There is no... if municipalities or the state governments own land, normally, that is why, because they purchased it in the past. So the state and federal government have the possibility to deprivatize lands, if it's for military defense things, if it's for transportation infrastructure, but basically municipalities do not own land.
that they didn't purchase in some kind in some time of history. The city of Leipzig is a good example because the city of Leipzig used to be the third largest city in Germany before the war, but it was the richest city. So the city of Leipzig owned a lot of land. That is an advantage for the city today. They are still selling it off. But this is normal market activity. This is, at least from what I know, it's a normal market activity unless you do some planning for which you have to get hold of land and then you can socialize it and you can privatize it by selling it off. And that's different. There are cities that are not so well off, that are not owners of land, but basically property in Germany is private, as a rule. Дякую. Там ще у нас було запитання? У мене запитання до голови комітету. Я хотів би привернути увагу присутніх, трошки зробити історичний екскурс невеликий. Реформа робиться, її нормативна база формується відповідно до концепції. Ми танцюємо навколо цієї самої концепції вже декілька циклів. Була прийнята концепція така сама, найдіть мені три відмінності між цією чинною і прийнятою у 2009 році, була підписана урядом Тимошенко. Така сама концепція. Потім прийшов уряд Азарова, відмовився від неї демонстративно, але через два роки прийшов до необхідності реформи місцевого самоврядування, стали розробляти, зібрали знову експертну групу, стали розробляти, прийшли до тієї самої концепції. Зрештою, уряд Азарова її підтримав і направив президенту, щоб він затвердив указом. Ну, президент утік, не встиг затвердити, але прийшла народна влада і швидко взяла ту саму концепцію, доопрацювала, і тепер її ми маємо ту саму. На перших двох етапах всі вивчали найкращий досвід Європи, вибирали і вибрали. Тепер ми говоримо, що ні, давайте повернемось назад, причому, ну, це ж та сама партія «Батьківщина», яка прийняла її перший раз. Тепер давайте повернемось назад, знову виберемо досвід найкращий, який вже кілька разів вибирався, і тоді будемо затверджувати. І на це відводиться 7 років. Колеги, скажіть, у нас хоч який-небудь уряд 7 років був при владі? У нас демократична республіка, уряд весь час міняється, закреслює, зроблене попередниками, і починає робити перерву, поки прийде до думки, що треба те саме, і починає знову той самий цикл. Ми коли нам із цього циклу вийдемо чи ні? Почнемо вже нарешті реалізовувати реформу, а не безкінечно вибирати кращий досвід і починати спочатку. Дякую. Питання не в тому, хто автор кращої в світі концепції. Да? Питання трошки в іншому. Дійсно, я говорив в першій панелі і повторю зараз. Дійсно, 1 квітня цього року уряд затвердив розпорядженням номер 333 документ під назвою «Концепція». Але той самий уряд, готуючи зміни до бюджету, тої концепції не дотримався. Той самий уряд, готуючи зараз пропозиції до законодавства, цієї концепції не дотримується. Верховна Рада, як колегіальний орган законодавчої влади, не завжди підтримує положення цієї концепції. Зокрема, одним із пунктів цієї концепції є передача землі територіальним громадам. Історію з законопроектом 1159 всі знають. Я говорю про те, і саме тому я змушений констатувати, що в Україні немає консенсусу щодо концепції. Його просто не існує. Ми можемо декларувати всі, що завгодно, а коли мова доходить до практичної реалізації, реалізація йде в інший бік. І це означає, що цю концепцію не підтримують по факту. Хоча в документі під назвою «Концепція», затверджено розпорядженням уряду 333 1 квітня минулого року, є дуже багато правильних, корисних речей, яких просто треба дотримуватися. Але перед тим треба погодити їх серед тих політиків, які причетні до прийняття рішень. От і все. І питання не в тому, щоб 7 років водити козу городами, а питання в тому, щоб один раз сісти і прийняти рішення. От і все. Ви знаєте, в мене 5 людей хочуть сказати по одному слову. Питання те, що далі? Фіксувати. Є такий документ, називається «Коаліційна угода», де чітко написано, що члени коаліції, один з пунктів, беруть до уваги і готові працювати в рамках цієї концепції. О.
туди ж і приєдналася ваша партія. І тепер практично одна єдина фракція, яка зараз повністю саботує і торпедує положення цієї концепції. Тому не розписуйтеся за всю Верховну Раду, а кажіть прямо, що у вас є політична установка торпедувати цю реформу і все. Виходіть із більшості і на цьому закінчилось. І все, і тоді немає ви підписували коаліційну угоду. Тому не треба говорити про те, що а ми от з нами не погодились. Ви з нею були згодні, коли підписували. Ви знаєте, я можу ще раз лише дуже коротко повторити. В концепції написано дуже багато правильних речей, але які чомусь тим самим урядом не виконуються. Я ще раз підкреслюю, згідно з концепцією, у нас основною громадою базового рівня є село, селище. Ні, згідно з концепцією ні, а громада. Громада, села, селище. Нічого подібного. Та почитайте концепцію. Є. Не треба от придумувати. Але я ще раз підкреслю. Ми знаємо, що написано в концепції. Але я ще раз підкреслю. Давайте не виходити за рамки такої дискусії нормально. Давайте вести спокійну дискусію. Можна я закінчу? Так, будь ласка, Сергію. Дякую. Ще раз підкреслю, в концепції чітко зазначено, що громади базового рівня – це громади села, селища, міста. Як написано… Ось є замміністра, який вам підтверджує. Можна... Якщо ви мені не вірите, можна я закінчу? Не лишіть людям. Можна я закінчу? Але село, селище, місто – то таке є громада. Ні, село, селище, місто є складові громади. Пане Юрію, ну, можна я закінчу? Давайте по черзі говорити. Так? Давайте по черзі. Пане Сергію. Що записано в… Як проведена бюджетна децентралізація, всі знають. Я не буду це коментувати. Це перше. Друге, ще раз підкреслю. В концепції чітко зазначено, що землі територіальних громад повинні бути передані, які знаходяться в межах територіальних громад, повинні бути передані територіальним громадам. І після реформи так і буде. Передані територіальним. Можна я закінчу? І після реформи, що комусь можна бути передані. Будь ласка, дайте закінчити. Дайте закінчити доповідачу. Пане Юрію. Громад це буде працювати. От, на жаль, в попередньому скликанні Верховної Ради приблизно отак відбувалися дискусії. Я щиро радий, що в цьому парламенті дискусії відбуваються трошки по-іншому. І не хочу коментувати висловлення пана Ганничака, який ще в передпопередньому складі входив до фракції «Батьківщини». Не хочу коментувати. В попередньому не входив. В передпопередньому, якщо пан Ганничак не дочуває. Але тоді там не було власника. Я дуже прошу не переходити на особистісні стосунки. Але він перейшов на особисті. Я прошу не продовжувати це. Треба пересмикувати ті речі, які є реальні. Тому що я ще раз кажу, повністю уряд працює жорстко по концепції. Жорстко. Є чітко визначено, яким чином будуть передаватися землі у розпорядження. Об'єднані громади – так. План використання земель об'єднаної громади, містобудівна документація – так. Тоді це абсолютно нормально, тому що в цьому випадку вони мають можливість управляти всіма типами земель і за межами. Зараз цього робити не можна, тому що одна сільська рада має 500 гектарів, а друга має 8 тисяч гектарів. І ви хочете їм передати? А де тоді рівність буде в такому разі? В одному, там де 500, проживає 9 тисяч населення, а в іншому проживає 300 чоловік. І що ми будемо? Передавати, так? А де ви візьмете на повні дані? Я прошу припинити. Пане Юрію, ми почули. Правильно написали в концепції. Для новостворених громад, відповідно до концепції, розпорядження всіма землями, які входять у цю громаду, буде здійснювати громаду. Пане Юрію, ми почули, дякую. Не треба пересмикувати. Ну, пане Юрію, завжди було громада. Я прошу, кожен має право висловитися і висловити свою думку, навіть якщо вона комусь іншому не подобається. Давайте вести цивілізовану дискусію, давайте десь витримувати рамки тайм-менеджменту. Я би ще хотів звернути увагу, що згідно з концепцією, вся законодавча база по реформі повинна була бути розроблена в 2014 році. Дякую. Так, пане Юрій. Ви бачите, краще було б мені тоді стати. Так, от пане Павло. Дивіться,
Ви на ту саму тему, чи хочете щось інше? Звісно, є міф. От я зараз декілька разів почув віддати землю громаді. Да? Ми всі за повсюдність місцевого самоврядування. Всі. І кажуть, зараз віддати не можна. Я на всяк випадок тим, хто щось забув, нагадаю. До 2002 року, до 1 січня, була повсюдність місцевого самоврядування на Україні. Ці землі всі були в юрисдикції громад. Всі були, ще раз підкреслю, до 1 січня 2002 року. Далі вступив в дію Земельний кодекс. Зрозуміло, з яких мотивів, в якому записали. Оті землі в межах населених пунктів нехай ради приймають рішення. А все, що за межами, це 87% території України. Будуть приймати рішення районні адміністрації. Аж поки ми не розмежуємо. Чуєте, да? Ну всі це пам'ятають. Можна я закінчу? Далі. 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 Послухайте, Юрій. Якщо тому що коли ви берете плату за не знаходиться. Юра, можна землю в районний бюджет не йде. Вона Юрій, ви слухати вмієте чи тільки говорити? Я ще раз кажу, можна я закінчу? Не пересмикуйте. Я просто кажу факти. Далі, Юрій. У мене мікрофон. Я переможу. Якщо розпорядження, тоді так. Тоді я дякую. Далі. Що було після того? У 2012 році, якщо я не помиляюсь, може плюс-мінус рік, вийшло прагнення тієї влади, яку зараз називають злочинною, зафіксувати нарешті це. І на моє велике, на мій жаль великий, тодішня Асоціація міст України благословила це. Автоматично надати комунальну власність тим в межах, а все, що за межами, вважати державною. Ну, так вирішили тоді. Зрозуміло, для чого. І зараз нам кажуть, що всі ці землі, які якимись папірцями тоді були в розпорядженні, потім визнані чимось, потрібно повертати громаді. І що це робити зараз не можна. Що з цим буде? Тому, насправді, це міф. У нас штучні землі державної власності, так само, як і штучні комунальної власності, і вони були визнані цією власністю штучно. Якщо ми хочемо, справді, повсюдність місцевого самоврядування, а це, мені здається, скрізь в Європі є, ми не можемо робити її заручником, цю повсюдність, і інтереси людей, які живуть на тих територіях, заручником стимулів. Як на півміра, ми конструктивні люди, ми кажемо, слухайте, ну ви не можете зараз дати повсюдність. Скажіть відверто всім, вийдіть і скажіть людям, що ми використовуємо повсюдність самоврядування як засіб загнати вас в об'єднання. Добре, але скажіть це відкрито, бо люди думають, що це все громади. І друге, на час, щоб ця земля дожила до тих нових громад і до щасливого майбутнього, зробіть запобіжник, щоб той дядя в облземі, який сьогодні одноосібно вирішує долю цієї всієї землі, звертався до місцевої ради і запитував її думку обов'язково і не міг нічого робити без цього. Погодження, так. Да. Якщо ви хочете працювати з місцевим самоврядуванням, а не кричати отак на форумах, і це буде нормальне, конструктивний підхід до вирішення проблеми. Дякую за вашу думку. На тому пропоную цю дискусію припинити тут. Якщо хочете, можете продовжити в перерві. Та, у нас є 30 хвилин кавабрейку. Ми знову, на жаль, трошки зсунулися. Через 30 хвилин чекаємо вас тут. Дякую.